І далі про фронт, на якому ми воювали задовго до приходу на українську землю російських окупантів. Коронавірус. Яка зараз ситуація з ковід та чи обов'язково робити бустерну дозу? Про це в студії новин відкритого розкаже заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. Вітаю. Вітаю. Розкажіть, яка наразі ситуація з захворюваністю на коронавірус у Дніпропетровській області? На жаль, ми не можемо ще сказати, що коронавірус – це наше минуле, але дякуючи активно проведеної імунопрофілактиці і нашій такій праці 2 роки, ми зараз маємо зниження рівня захворюваності. Всього захворіло в Дніпропетровській області більше 300 тисяч осіб з початку реєстрації епідемічного періоду. Щоденно зараз хворіє, ми продовжуємо реєструвати, як і раніше, захворюваність на ковід. Щоденно реєструється від 20 до 100 випадків, в залежності від того, як активно люди звертаються в заклади охорони здоров'я. Ми проводимо тестування, є в наявності і експрес-тести, і все для лабораторної діагностики, з ПЛР-діагностики все є. Тобто, як люди будуть звертатись, ми будемо виявляти і надалі ковід, і будемо знати, який в нас рівень захворюваності. Так що епідемія продовжується, зараз достатньо низький рівень захворюваності. Будемо сподіватися, що завдяки процесу продовження імунопрофілактики ми зможемо утримати ковід на низькому рівні захворюваності. Обов'язково зараз робити бустерну дозу вакцинації чи можна ще трохи почекати? Вакцинацію ніхто не відміняв, бойові дії не оказують позитивного впливу на імунний процес і на інфекційний процес. Держава дозволила не робити своєчасно щеплення, як вона пропонувала і як затверджили терміни в сертифікатах в дії. Тому що можуть бути обставини, що людина не може це зробити, але їй потрібно мати сертифікат для того, щоб, наприклад, перетнути державний кордон, чи які ще можуть бути ситуації. Тому дозволили відтермінувати, але це продовження дії сертифікату, але не продовження дії високого титру антитіл і захисних тіл в організмі людини. Тут нічого не змінилося, і якщо у людини є можливість і є доступність, то треба йти робити всі щеплення, і перше, і друге, і якщо людина хвора, додаткову дозу, якщо треба робити бустерну дозу. Відтермінування – це не ознака здоров'я, а ознака складності ситуації в державі. Як бути людям, які вже прострочили бустерне щеплення або навпаки хочуть зробити його раніше терміну? Ну, раніше терміну нам і не треба нічого робити. Це не виконання плану. Ми завжди кажемо, що так, якщо в нас буде 70-80% щеплення, то будемо наближатись до спокійної епідемічної ситуації. Але ж зараз у нас 58-59% щепленого населення. І люди віком старше 60 років ті зовсім мало щеплені, до 50%. Тобто треба ще щепити і щепити, щоб нам казати про те, що ми можемо припинити взагалі це робити. Тому якщо немає щеплення чи просрочений термін, то треба йти спокійно і робити. Ми зараз працюємо так, як працювали до війни. В нас зараз ми працюємо з 2 вакцинами. В нас є Коронавак, звичайна вакцина, і векторна вакцина Комірнаті Pfizer. Тобто є вибір і можна обрати собі вакцину і робити ті щеплення. А якщо людина взагалі досі не зробила жодної вакцини, може їй не потрібно вже, може ми маємо той самий колективний імунітет? Ну, те, що люди не робили вакцинацію, то немає відношення, маємо чи не маємо імунітет. Я так вважаю, що ситуація, яка була в державі і в усьому світі напередодні війни, і люди бачили, що робиться, скільки ми втрачали життів не на війні, в мирний час, тільки тому, що ми своєчасно не робили щеплення і не захищали один одного від інфікування, то люди вже, які хотіли щось зробити для себе, для свого оточення, то вони вже зробили щеплення. І люди, які не щепились дотепер, повинні розуміти, що війна погіршує епідемічну ситуацію. В нас зменшуються можливості для дотримання якихось засобів чи заходів захисту. Тому щеплення – це
зараз виходить на перший рівень, як ніколи. Ми багато зараз читаємо і чуємо, що от бачите, прийшла війна і все забули про той ковід, і не було ніякого ковіду. Це не те, що можна, не ті висновки, які треба робити. Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії була заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька. Говорили про коронавірус у Дніпропетровській області та чи варто щепитися бустерною дозою.